МНСники подбають про безпечні літургії. Щоби у церквах не спалахували пожежі, під час різдвяних служб інспектують усі храми області. У четвер рятувальники вже навідались до дерев'яної церкви Пресвятої Трійці, що на Сихові, однієї із найстаріших у Львові. Щоби вберегти майже півтисячолітню будову, тут повністю відмовились від відкритого вогню. Свічки замінили на лампочки, а давні фрески на стінах покрили спеціальним вогнетривким лаком. Ми дивимося, що церква у нас забезпечена повністю первинними засобами пожежогасіння. В церкві працює система пожежної сигналізації, яка виведена, сертифікована і виведена на пульт централізованого пожежного спостереження. Дерев'яних церков на Львівщині майже півсотні, і саме вони – найвразливіші до полум'я. З 2000 року на Львівщині згоріло більше 10 дерев'яних храмів.